Паркана до вимог чинного законодавства. Реакції не було ніякої. Ми провели тижневу акцію біля Верховної Ради, де намагалися сповістити депутатів про те, що при їхній владі відбувається те саме, самовільно захоплюється територія, і щоб вони якось посприяли та навели там лад. Ніякої реакції не було. Ми поїхали до адміністрації президента, написали Петру Олексійовичу листа з тою ж проблематикою. Нічого. Ми звернулися до компетентних органів, управління земельних ресурсів, Держгеокадастр. Нам дали відповідь, що за вказаним кадастровим номером немає ніякого будинку, немає ніякого паркану. Земля знаходиться в державній власності. Це те, що написано на бумазі. Але по факту є і будинок, є і забор. Ми зібрали всіх активістів, всіх небайдужих громадян, небайдужих депутатів з КМДА і вирушили вишити. І яке було наше здивування, коли на захід цього незаконного паркану приїхала нова поліція. Я вам нагадаю, що це Вишенька в Борисівському районі. Приїхала нова поліція міста Києва на чолі з командиром 3-ї роти Сидоренко Антоном. Був 4-й батальйон міста Києва, був батальйон миротворець. Були ще якісь люди в балаклавах, які потім як начальник Борисівського району. Як почалася штовханина, він кричав: «Беркут, йдіть сюди, давайте ми не будемо штовхати». У мене питання до Авакова, до Луценка. Невже після всього того, що відбулося в нашій країні, нова поліція – це лише нова назва, а система залишилася та сама? Невже поліція знову захищає інтереси олігархів? Невже вона знову по команді здатна отак от працювати людей, захищаючи незаконні паркани, незаконні забудови? Ми от зібралися тут, щоб надіслати петицію, будемо збирати підписи. Я ще надам слово Ліді, вона разом з нами була на цій акції, вона ще зараз розповість декілька слів. Шановні мої, звичайно, те, що робиться на березі Дніпра, ми будемо розглядати сьогодні в контексті того безладу, того хаосу, того беззаконня, що робиться зараз в місті Києві. Тому що все починається тут із столиці. Просто бандитські дії злобудовників на Мічуріна 44, де без жодного документу, де, не дивлячись на рішення суду, що ділянка під арештом відбувається забудова, показує, що поліція бездіє повністю, що слідчі Літнєв також до сих пір не вручено підозру тим особам, які здійснюють там цю забудову. І це все породжує в подальшому ті самі дії, тому що ми бачимо, що скрізь по всьому місту зараз керує будівельна вакханалія. Тут поруч, я тільки що проїжджала Мечникова 11А, те саме. Тобто йде забудова, відкриті кримінальні справи, реакції нуль, тому слідчі органи не дають клопотання про накладання арешту. Бетівня люди тут. Те саме, це природна зона, вирубується ліс, це легені наші, легені Києва. Ніхто на це не реагує з поліції, з правоохоронних органів. Чого ви чекаєте? Ваші діти залишаться без берега Дніпра, ваші діти залишаться без лісів, без парків. І буде тільки вакханалія бандитизму, яку ми вчора бачили на Хрещатику, де бандити вже доходять до того, що я впевнена в тому, що йдуть підпали. Тому що за три дні спалено кіностудію Дорженко, спалено Хрещатик, спалили будинки історичні в Пирогово. Все це робиться з однією метою – захопити земельні ділянки. І коли ми приїхали на береги Дніпра, то ми побачили у Вишеньках трьохметровий паркан, якого навіть немає на границі, на кордоні з Росією, такого паркану немає. Паркан, який зроблений по останньому слову техніки, з утепленням, з шумоізоляцією, з усім. А за парканом ми побачили, що зайнятий берег Дніпра, облаштований там собі гольф-майданчик, облаштовані собі там зони відпочинку і все. Тобто деяка каста, яка себе так уявляє, яка прийшла на маленький проміжок часу, яка буде просто драпати звідси, зараз вирішила, що вони небожителі і що вони можуть відбирати у народу України їх багатство, можуть відбирати землю, можуть відбирати правду, закон, честь, можуть відбирати достоїнство. Але це не так, тому що є люди, які будуть виходити, які виходять вже не один рік. Я скажу, я низько їм кланяюсь, я бачу цих людей,
бачу їх правду в очах. І це дійсно стає тим постом, хоч ще і я виходжу. Тому що в мене в дворі робиться те саме. Тому що ми одну ділянку відстояли, а ще декілька ділянок зайняті бандитами. Тому ми сьогодні тут, щоб подати заяву і щоб ще раз нагадати про себе, нагадати, що ми не зупинимося в своїй боротьбі. І що оці всі конфлікти приведуть колись до великого масштабного конфлікту, і народ вибухне. І куди оті всі майданчики, оті з тими парканами, власники тих майданчиків, коли, куди вони будуть тікати? А правоохоронні органи повинні виконувати закон, зупиняти правопорушення і злочин. Тому сьогодні звертаюся до вас. Ми принесли заяву. Ми знову вказали всі забудови. Ми були тут в березні місяці. Обіцяли нам, що будуть здійснені заходи. Та нічого не зроблено. Тому що після цього десятки акцій і під прокуратурою Києва, і під районними управліннями. Чиниться шалений тиск на активістів. Зараз відбувається акція під Кабміном, тому що активістів побито, машини спалені. Тобто відбувається повний жах. І дивно, але справа відкривається чомусь тільки на активістів, а на тих осіб, на яких пізнали, на яких вказують, таких на Ревуцького 8 там банди, які знають всі ці банди, нічого не робиться. І ми бачимо цих бандитів уже навіть, які проходять у громадські ради. Тобто відбувається повний жах. Я ще раз звертаюся до правоохоронців. Ви також повинні усвідомлювати, що вашим дітям тут жити. І не всі зможуть мати статки в мільйони. І що вам буде обмежено, так як і нам доступ і до Дніпра, і в ліси, і в парки, і навіть територія біля своїх будинків. Тому що вони просто так не залишать. Всі будуть, як така жіночка стоїть з квіточкою в голові, в якої там документи відібрали колись і квартиру. Тобто це буде повальним явищем. Тому давайте одягнемося, давайте все-таки здійснювати слідчі дії і хоча б в рамках ваших робіть те, що ви можете. Тобто подавайте клопотання про накладання арештів, арештовуйте ділянки. Ми вам допоможемо. Якщо та ділянка в Лисиках буде арештована, то громада здійснить всі заходи, щоб там все було знесено, щоб там берег Дніпра звільнився. І це буде прецедентом, тому що проїхавши, пропливши на катері, ми побачили, що весь берег Дніпра забудований. Є лівий берег, де все забудовано. І дуже показовий був з правого берега, де прості кияни, прості там українці відпочивають просто в палатиці, просто з прапором України. І вони, як показник того, що є ще якась правда, якась справедливість, тому що ті особи, які намурували і заховалися за тими парканами, вони вже стали просто товстошкірими. І їм все байдуже, тому що вони, дійсно вже служать золотому пісню, а не правді. Шановні мої, хто хоче виступити, давайте. Ще хочу згадати два об'єкти Поривудського 40, Поривудського 8. Тому що те, що робиться там зараз, це також вакханалія бандитизму. Кримінальні справи відкриті, вони не розслідуються. Банда бурує, банда б'є людей, банда вже дійшла до того, що відбирає квартири у людей. Тобто повна вакханалія, яку може зупинити тільки правоохоронна система. Оскільки коли ми йдемо до мера, він каже, це все повинні зупиняти правоохоронні органи. Коли ми йдемо до ДАБІ, коли ми йдемо в прокуратуру, вони також всі відправляють до правоохоронних органів. От ми сьогодні прийшли до Авакова, по нашій інформації, він там десь зараз у Кабміні, мабуть. Тому хоча б начальники відділу зустрілися з людьми, хотілося б зустрітися з начальником патрульного відділу, хотілося б зустрітися з начальником слідчого відділу. І просто подивитися в очі людям, які обіцяли нам у квітні щось зробити, але потім їх телефони не відповідали. Шановні мої, я прошу сказати слово, потім поспілкуємось там начальника слідчого відділу, передамо наші звернення черговий раз. І все-таки нагадаємо, і також я вас просто закликаю, давайте всі разом сьогодні напишемо заяву і по тому безладах і на Хрещатику. Я впевнена, що влада не напише заяву на те, що горів будинок і щоб було розслідування, а скажуть, що знову це бомжі чи ще щось. Хоча б дізнатися, чи відкрите кримінальне провадження по тим підпалам, які зараз відбуваються в Києві, чи всі байдуже. І
ще раз закликати. Треба звільняти берег Дніпра від отих хаотичних, отих страшних парканів, які намуровані. І треба всім разом наводити лад, тому що далі вже нікуди так іти, як ми йдемо і ведемо нашу країну в цей безлад. Тому це буде стосуватися кожної людини і тих людей, навіть які в селах, тому що зараз уже затягуються руки до землі, а це значить, що в людини не буде можливості корову випасти. Не буде можливість вести господарство, тобто це створіє до народного багатства, яке прописано в Конституції, яку зараз хочуть також барини змінювати. Тому тільки від нас, від молоді, яка підтримує зараз акції, залежить, що буде далі в країні. Процес активного населення скрізь невисокий. Але саме активне населення змінює ситуацію. І ви бачите, що в нас чисто мирні акції. У нас немає акцій, як кажуть, по безпреділу. Ми діємо мирно. Але поки що ми бачимо, що мирні акції дають тільки такий стримуючий ефект. Тому що банда боїться тільки фізичної сили. І вона зараз вирішила, що вона скупила всю ту фізичну силу і править балом. Я думаю, що ситуація зміниться, я в це вірю. Будь ласка, дам Светлане Васильевне. Здравствуйте, мои дорогие товарищи по борьбе. Вот уже 3 года, как на всех акциях, на первую часть. Почему 3 года? Потому что ровно 3 года тому назад какая-то банда с помощью милиции захватила, выгнали меня с участка, потом избили до потери сознания. И трое суток я лежала в ботаническом саду, потому что не могла выйти. Этого захватили дом, двухэтажный дом, который мы с трудом построили с мужем на наши собственные деньги. Захватили, разграбили, разворовали, все вытащили, все, что можно было, поставили на участке, который у нас тут небольшой, 8 соток, участок небольшой, на нем спилили все деревья, был хороший сад, и поставили свои небольшие такие, ну я бы сказала, колобудки, в которых жили по 3-4 человека, и в том числе сотрудники милиции. К сожалению, это касается милиции Печерского района. Улица Мичурина 44, это улица параллельная Ботаническому саду. Когда это все случилось, один из этих наглых негодяев подошел ко мне и сказал, 50 лет прожила здесь, пусть другие поживут. И поэтому я оказалась на улице. Ровно 3 года я официально отношусь к числу бомжей. Слышите, женщина в возрасте бомжиха. Где, в каком государстве демократическом есть такое? Такого нигде нет. Такое неуважение к старым женщинам, которые выполнили все свои обязанности. И детей родили, и дома построили, и сады посадили, все сделали. А их потом оставили на улице. 3 года на улице. Это о чем-то говорит? Это говорит о том, что я имею право прийти сюда и требовать, что в конце концов милиция стала на мою защиту. Добрые люди приходят сюда постоянно. Постоянно меня морально поддерживают. Но кроме того, мне надо хотя бы когда-то, особенно зимой, где-то лечь и отдохнуть. Хотя бы немножко нормально поспать. Этим никто не занимается. Все мои хождения в прокуратуру, районную, городскую, верховную, тоже, к сожалению, ничего не дали. Вот я повторю еще раз. Если бы не наша дорогая руководительница, если бы не наши все дорогие ребята, молодые ребята, которые вроде бы не должны понимать, в каком я состоянии, тем не менее, именно они меня поддерживают. И поддержали именно тогда, когда по закону, если человека убирают с какого-то дома, с какого-то жилья, ему предоставляют пусть худшее, но все-таки жилье. Мне ничего не дали по сегодняшний день. Сколько не хожу, столько ничего не могу добиться. Я здесь, вы понимаете, потому что где-то сохранилась хоть какая-то искорка надежды, что даже у милиции проснется совесть. Неприятно это слышать, я понимаю, но как иначе сказать? Если милиция проезжает, а я лежу в ботаническом саду на скамейке, потому что надо где-то лечь и отдохнуть, милиция проезжает, вы что все делаете? Лежу. Ну и лежи. Поехал. Это вся реакция милиции, которая, по идее,
города Киева не отличается высокой порядочностью. Но, говорить о министерстве не приходится. Мы здесь стоим, значит, это последняя наша надежда. Дай Боже, чтобы нас услышали. Дякую, Светлане Васильевне. Дякую за те, що людина така є, людина з такою витримкою, яка дійсно показує приклад боротьби, не дивлячись на такі тяжкі умови. Я ще раз нагадую, що ми зверталися і до Кличко, і до Спасівко, ми просили гуртожиток, але офіційно надійшла відповідь, що немає ніякого, що вона стала в квартирну чергу, мене є ця відповідь. Тобто просто познущалися над людиною. Це все неможливо в європейських країнах, де є нормальна мерія, де влада міста виконує свої обов'язки, де поліція дійсно працює і закон працює для всіх, не тільки для людей, скажімо так, які працюють там і на середньому рівні, а і для тих осіб, які керують, які вилізли керувати, які от вважають, що вони зараз влада. Закон там для всіх. У нас, на жаль, ми бачимо, що закон тільки для простої людини діє, а для тих осіб, які викидають людей, для тих осіб, які захоплюють ділянки, які мурують паркани, поки що закону немає. Це ми тільки констатуємо. Але те, що ми збираємося, чимало людей сьогодні зібралися, то це показує, що дійсно правда в країні є, і люди є, які готові боротися. І ми усвідомлюємо, що ми фундамент для нового життя. Для нас прийдуть ті люди, які зрушать цю систему. Ми поки що тільки стримуємо. Це те, що ми можемо зробити. Тому я просто прошу, щоб людей прийняли в залі десь, щоб не в якомусь там приймальному відділі, де ніде ні стати, ні сісти, тому що є літні люди. І щоб люди висказали, щоб ви занотували те, що робиться, щоб ви по тим кримінальним провадженням, які ми назвемо, також здійснили заходи по всім іншим, щоб взяли на замітку і щоб прийшли відповіді, що зроблено в рамках кримінальних проваджень. А ми вимагаємо тільки одного. Це, по-перше, розслідування. По-друге, це клопотання про накладання арештів на земельні ділянки. По-третє, знесення цих парканів, щоб також проконтролювали це все. І щоб все-таки торжество і правда перемогли. Скажіть, будь ласка, де ви нас сприймете? Давайте спробуємо приймати, скільки осіб визначено. Люди будуть всі. Ну навіщо ви торгуєтесь так завжди? Люди всі, вони прийшли, людей треба поважати. Не так багато людей, люди хочуть чути, які здійснюються заходи. Люди їхали спокійні, люди їхали з Києва для того, щоб сказати своє слово. Зараз починається торгівля, де і що. Я думаю, що нас приймуть в залі, все буде нормально. Ми скажемо по нашим забудовам, ми скажемо по проблемним ділянкам. Ви, мої шановні, скажете те, що вам наболіло. Тому що ви маєте право це сказати. Ви боретесь системно, ви боретесь постійно і ви виборюєте правду. Ще раз дам хлопцям слово. Каже, дякую їм величезне, вони сьогодні зареєстрували акцію, вони ініціатори цієї акції. Хлопці приєдналися вже декілька місяців і дуже поки що успішно, дуже поки що з правдою в серці. Ми всі спостерігаємо за цим, як вони йдуть дійсно по правовому полю. І дійсно вони себе показали на березі Дніпра, де здійснивши всі заходи реагування, тобто і написали скрізь. Це вони просто знесли оту частину паркану, давши доступ до води. Власник обіцяв, клятвенно обіцяв депутатам, активістам, поліції, що він до середи знесе частину паркану, яка біля Дніпра. От зараз частина хлопців з головою організації «Стоп свавілля» Юлія Федоренко поїхали туди подивитися, чи зніс власник частину паркану, чи не зніс. Було показовим те, що паркан охороняла поліція. Не було ні одного представника власника. Тобто такого я ще не бачила. Хоч десь ми хоч якось виходили представники, а тут просто поліція стояла. Але поліція, зрозумівши, в яку справу їх втягли, вони просто відійшли, і було там тільки дві людини, мабуть, які як цепні, там, як їх назвати пом'якше, вони просто захищали, оскільки, мабуть, мають якісь мотивацію від забудовника. Тому що інші поліціянти, побачивши, що ця штовханина з учасниками АТО, з жінками, з людьми,
які ну дійсно стоять за правду. Це неправильно, вони просто відійшли і відбулося торжество справедливості. Тому передаючи слово хлопцям, чекаємо Саші Семену. Я хочу зробити акцент, і ти правильно сказала. Ми маленькі маси зараз питаємося тормозити систему. Но молодые люди и старые, разуверившиеся уже в этой власти, они смотрят на нас, считают нас, в них, ну, что-то какое-то получается разочарование. Кто-то хочет с нами работать, и молодые видят, что кто-то что-то делает, ну, как-то тоже собираются и начинают бороться. Я верю, хочется верить, что молодая полиция, которая выбрана с честных людей, все-таки перейдет на сторону народа и будет правильно работать, выполнять свои правильные функции. Я правильно говорю? Голову нашої організації Юренка Федоренка саме сьогодні, саме на цей час і цей день, коли ми проводимо акцію, було визвано до Бориспільської поліції з приводу нашої акції, яка відбулася 16 червня. Чи це збіг обставин, чи це було навмисно, я не знаю, але він там зараз з'ясовує, побачимо, що він там візьме матеріал, що він нам розкаже. Я хотів би, щоб до нас вийшов начальник київської поліції і відповів просто на декілька простих запитань. Що робила поліція міста Києва у Вишеньках, захищаючи незаконний паркан? Хто надав такий наказ, на якій підставі, чому? Це, щоб ви розуміли, це на площі 50. Він, це, я не знаю, скільки екіпажів, 10-20 було взято чергування в Києві, відправлено в Вишеньки на захист цього паркану. От хто надавав такі накази, будь ласка, з'ясуйте це, встановіть тих осіб, які там були. Та, на мою думку, вони взагалі повинні покинути правоохоронні органи, бо ну, таке не має бути, таке не має відбуватися в нашій країні. Всі повинні покинути. Ще хтось хоче сказати? Я приєднана з, як би, з віддаленого участка, це Биковня. У нас на Биковне был радиоцентр, это была закрытая зона. На этом территории рос прекрасный лес, но потом развалился этот радиоцентр. И тут нашлись люди, которые, я считаю, сделали преступление, не передали этот лес как заповедник, а просто оставили его без хозяина. И это сейчас того повод, что нашлись люди, которые уничтожают этот лес. Мы тогда вызывали, еще как только расформировался радиоцентр, мы вызывали тогда экологов с Германии. И самое удивительное, меня поразил профессор, который стоял и гладил сосну. И я ему говорю, а чего вы гладите это дерево? Вот, говорю, рядом дуб, это царь, говорю, деревьев. А он говорит, да нет, это красавушка. Вы знаете, что это дуб-то спит зимой? Все спят деревья, а сосна и ель дает кислород. Я стану на колени перед вами, вы дети мои, не трогайте легкие Киева, не трогайте. Это дерево дает кислород не только тут на Быковне, а дает по всему Киеву, а особенно вашим, там, вашему начальству, даже на Крещатике. И что теперь? Вы бы посмотрели, что теперь? Рубится этот лес, нагло рубится. Я хочу обратиться вот к нашему руководству страны и спросить. Вот сейчас у нас идет большая эпидемия онкозаболеваний. Главный онколог говорит, что проблема в том, что человек перестал считаться с природой и уничтожает эту природу. Люди, давайте мы поставим вопрос перед нашим руководством страны. Больше не уничтожать природу, больше не трогать природу, потому что иначе Бог создал так, что мы только дышим кислородом. Нельзя уничтожать, иначе мы тут все просто задохнемся. И я вношу большое спасибо тем людям, которые поддерживают Быковню и которые хотят прекратить этот беспредел на Быковне. Спасибо за внимание. Ну що, нас хтось буде приймати? Готова вже там зала? Ну давайте організуємо приймальні громадян. Привіт. Якщо там людей немає, я думаю, що для них приймальні, то
Шановні мої, кажуть, загадання, це пішли в приймальню громадян. Може бути підсудна за пости в Фейсбуці. Віртуальна якась інформація. Вам дають залізні факти, захоплення території, зведення незаконних забудов, порушення законодавства, підробка документів, побиття активістів. Це не палюється, а людину за пост в Фейсбуці? 12 років попереду. Мені ці факти не підомі, документи я не бачу. А ми їх що є? Якщо можна, наприклад, такий варіант. Створити графік з вашими співробітниками проїхатись по об'єктам. Разом з ДАБІ Україна. Про що ми їх просили минулого чергу? Ми можемо це зробити? Ілі просили в Фейсбуці? А всім наразі дати нема. Я вас не знаю, ви бачили повномочення. Ви дозвіться діару пані. Вони уповноважили досудове розслідування. В даному випадку вислухати вас. Бо завтра їх вибір, ви нам пообіцяли. Назовіть ваші фамілії, давайте всі. Я вам начальник відділу. Фамілія. Фамілія. Дров. Ім'я отче. Олександр Юрійович. Олександр Юрійович. Що ви зробили по бабіному часу? Конкретно происходит. Я не расследую. Где валяются прямо могилы веру. Конкретный номер производства. Я сейчас уточню. Оно не у меня производство. Я не расследую. А кто расследует? Только головное управление национальной полиции. А почему национальной полиции? Здесь есть ТАБУ, есть еще орган прокуратуры. И орган прокуратуры тоже. Они открыли уголовные дела. Они отчеты сотрудники. Вот им нападается веру. Закінчилась ситуація, ми подали всі звернення, всі заяви до повноважених осіб, до Авакова, до полковника в Київській області Цанову. Побачимо, які будуть їхні дії, як швидко вони це будуть розслідувати та до яких результатів вони прийдуть і чого ми доб'ємося. Ми будемо це питання контролювати дуже пильно і в наступну середу вже ми прийдемо сюди за відповіддю. Ну, побачимо, що вони нам відповідають. Дякую.